Слава Ісусу Христу і слава Україні! Я Борис Голодюк, генерал-капелан ОГВР з Івано-Франківська. Дякую вам, що ви хочете долучитися до молитов. На хресній дорозі УПА, де найбільше в світі являється Бог і Божа Мати Свята, де Бог дає особливі благодаті. Якщо ви не можете приїхати в Франківськ, то помножте це відео, долучіться віртуально і помоліться реально 15 стацій Красної дороги. Нашими героями, славимо тебе, Боже, і віримо, що ти нам і нашій Україні, коханій, стражданій, єдиній ненці, допоможеш.
кажемо щиро ми. О Боже наш русий, синьокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора. Страсного Христа України, і то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих, тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе. Thank you.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Вірмо у це, дорогі мої краяни, християни! Просимо за скоріше воскресіння і наш переможець! Ім'я Отця і Сина Святого Духа! Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську. З'яви живого обличчя Ісуса Христа, сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя. Боже наш Русий, Сині Оті Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв найбог повертає. Не зробив, а сонця неба храй. Молюсь за тебе, Україн, і свої сили віддаю, щоб від родини Ізраїли наш дух і слава. Слава Україні! Героям слава!